5 знімальних майданчиків вимагали столичні телевізійники для того, аби встановити 8 камер. Роботи на стадіоні розпочали минулої п'ятниці. Одразу на місці приступили до створення ескізів. Оперативно підготували усе необхідне для монтажу. Роботи контролює обласна влада, долучається і міська. Роботи виконують бригади кількох підприємств. Ми не очікували, що там стільки робіт треба було проводити, але там є свої стандарти, і ніхто заради нас ці стандарти понижати не міг. В понеділок ми їх вже забрали готових, і тут вже 3 бригади, які, значить, почали оце все монтувати. Але в процесі монтування вилізло купа таких там проблем, яких необхідно преодолувати. Ну, тобто, це, повірте мені, це детективна історія по великому рахунку, але багато хто не вірив, що Ніва першу лігу вийде. У нас скептиків хватає, але ми були впевнені, що ми це зробимо. Лише на будівельні матеріали пішло понад 100 тисяч гривень, звітує Автанділ Дінарадзе. Ще певну суму потрібно заплатити будівельникам. Президент Ніви сподівається, гроші будуть. То, що робимо, ми робимо вже на віка, розумієте? То, що тут можна проводити вже міжнародні ігри, можна вже проводити ігри прем'єр-ліги. Тобто той мінімум вже ми забезпечили, да, який необхідний. Да, тобто це назавжди. Але інші вимоги, у нас є дуже багато інших вимог, які наш стадіон поки що не відповідає. Покращення потребує футбольне поле. Необхідно облаштувати кімнату для прес-конференцій. Працювати є над чим, але присутність команди у вищій лізі додає оптимізму не лише гравцям, вболівальникам, але й спонсорам. До завтрашнього матчу тернопільська Нива готова, запевняє її президент. Обнадіюють і перші результати. Перемогою розпочала свої виступи у першій лізі сезону 2013-14 тернопільська Нива. В гостях наші земляки перемогли футбольний клуб «Полтава» 1-2. А завтрашній історичний матч Нива-Миколаїв розпочнеться о 18-й.